Нещодавно військові з Державного науково-випробувального центру Збройних сил України, що дислокують у Чернігові, закінчили випробування парашутної системи польського виробництва, яка призначена для виконання навчально-тренувальних і бойових стрибків з парашутом, застосовуючи штатне озброєння та спорядження. До випробувань залучили десантну парашутну систему АД-95, запасну систему АЕС-95 та вантажні парашутні ремені польського виробника. Польська парашутна система АД-95 є аналогом систем радянського виробництва Д-1-5У та Д-6, що перебувають у нашому війську. Самый главный плюс – это то, что системы новые, с ресурсом, и можно еще и будет использовать определенное время данной системы. Положительно есть то, что полезная нагрузка увеличена, она по стандартам НАТО до 185 килограмм. Он управляемый. Плюс то, в том, что применяет тоже, как и Дедал, две системы. И даже данная парашютная система больше, чем Дедал, схем применяется. Можно применить на принудительное стягивание, на расщековку, на ручное раскрытие, то есть можно готовить парашютиста и к новым системам прыжков на задержку в раскрытии, и на стабилизацию. Випробували обладнання на базі авіаційної бригади та на загальновійському полігоні високомобільних десантних військ, що на Житомирщині. До випробувань долучились екіпажі літаків та гелікоптерів, за допомогою яких було здійснено більше 100 експериментальних стрибків. Стрибки з парашутними системами здійснювали парашутисти-випробувачі Державного науково-випробувального центру та особовий склад високомобільних десантних військ Збройних сил України з величезним досвідом. Которые вот в крайних испытаниях Дедала были, основная масса вот этих экспериментаторов, которые участвовали вместе с нами, это участники АТО, которые и выполняли задачи на земле в составе боевых подразделений, и в том числе выполняли задания по десантированию грузов на те территории, где были окружены наши войска. Вот, и где находились подразделения, которым нужно было доставить продовольствие, боеприпасы и другие военные грузы. Результати випробувань були цілком позитивні, що дали можливість розробити рекомендації можливого прийняття парашутної системи Дедал на озброєнні української армії. Фахівці центру переконані, що якісне проведення таких випробувань можливо завдяки створенню спеціальної лабораторії, що надасть змогу отримувати більш повну інформацію про технічні характеристики зразків, які випробовуються, та їх довговічність, а також дозволить проводити дослідження з визначення можливості продовження призначених показників, встановлених виробником. Самооборони приймається рішення о створенні такої лабораторії і, найголовніше, укомплектовании необходимым оборудованием, в первую очередь, таким, которое позволит проводить испытания, в том числе и получить аккредитацию в странах НАТО данной лаборатории.
В данную лабораторию там много проверок, в том числе в первую очередь должны входить машины, разрывные машины для проверки на растяжение, на разрыв, машины для проверки воздухопроницаемости. В лаборатории должны быть машины, которые позволят проверить прочность материалов, лент, тканей. Это машины, разрывные машины, так называемые. Проверка воздухопроницаемости. То есть машины, которые проверяют проницаемость тканей. Машины, которые позволят проверить швы. Состояние швов, что швы не рвутся, не протекают. При намаканні вони не протікають. Хоча сьогодні існуючі парашутні системи і відстають від американських та європейських аналогів, але враховуючи всі складові випробувань, вже незабаром парашутна система Дедал все ж таки зможе забезпечити потреби українських військовиків, а в подальшому виробники створять і свою вітчизняну парашутну систему, яка буде не гіршою за закордонні.
Yeah.